Гравець черкаських мавп допоміг збірній України обіграти команду Румунії. Продуктивністю відзначився бігмен черкащан Олександр Кольченко. Баскетболіст продемонстрував чудову статистику в перших за 4 роки матчах за збірну. В стартовому поєдинку на товариському турнірі у Греції Олександр здобув 7 очок, а в другій грі проти Румунії гравець мавп оформив 9 балів та стільки ж підбирань. Відтак став кращим в матчі за останнім показником. Наступні поєдинки в рамках підготовки до чемпіонату Європи українська збірна зіграє на турнірі у Хорватії вже 12 серпня. Приїхав сюди без каких-то, ну, з якими-то цілями, чітко поставленими, з чітким розумінням, що тебе чекають, що ти себе чекаєш і взагалі від офіційних ігор.